вони були ближче, ну, є ближче до Литви, незалежна преса не з'являлася десь там 3-4 місяці раніше, ніж у нас. Ну, тобто, в принципі, Білорусь випереджала, але в них не було і немає національного струменя взагалі в їхньому. Тому це був загальнодемократичний рух. А як тільки він вичерпався, тобто є все, у всьому сила. Де? Якщо ми будемо говорити тільки про демократію, це об'єднає доволі широке коло людей, але це дуже погано мотивує. А етнічний, наприклад, національний струмінь, він дуже сильно мотивує. Чому такі сильні емоції там, у футбольних вболівальників? Так? Тому що це от за свої. Тобто от тут є і в національному русі. Поки не з'явився народний рух, в якому став сильний національний компонент, він, звичайно, радикалізував суспільство. Але тоді і вимоги стали чіткішими. Замість абстрактних, там, давайте зробимо все добре, чітко з'явилася ідея незалежної України. І от в цій ситуації, 91-92, Україна починає обганяти Білорусь, а 96-го, ну, власне, вони прийшли, зложки, на ідеї загальнодемократичних, боротьба з корупцією. Лукашенко ж не пропонував ніякого національного проєкту. Що я їх поймаю, я їм дам по голові. Ну, от піймав, але дав по голові всім тим, передусім націоналам. А корупція, як була, так і є, так і він її кришує. Тому от тут Білорусь так от програла. Тому що в них просто, не знаю, чи в суто історичному контексті, чи не знайшлося лідерів, такими, як у нас були Чорновіл, наприклад, які змогли цю тему зробити для хоча б для частини, ну, чверті суспільства актуально. От як він 23% набрав на президентських виборах, Ющенко набрав 24%. Тому що от тих, кому це важливо, в Україні теж десь 20-25%. Але це 5 разів чи 7 разів більше, більше ніж у нас. Дякую. А до речі, от ви згадали Чорновіла, а чому, на ваш погляд, як очевидця, да, в 91-му році Чорновіл не переміг Кравчука? Не було достатньої кількості людей, які розуміли, про що він говорить. На сьомій поїзд, да? 25% оце, треба їхати, це вже цього достатньо для змін в суспільстві. Наприклад, Росія, Україна ніколи не стане Росією, тому що тут є Галичина. Або Білорусі, ніколи не стане. Тобто або Білорусь має залишитися без Галичини, України без Галичини, тоді це буде Білорусь. Але якщо ми це розуміємо, то тоді ми не маємо програми. Тобто цього недостатньо, щоб перемогти. Але це достатньо, щоб не сповстив російський варіант. Діти, бобробки на дорогу. Донецький Євросоюз, видели, да? Можна вас сфотографувати на фоні флага для газети «Дія»? Давайте, остання фотографія і вже один приїхати. Коментарі, полминути. Друзі, не можна, не можна. Ну, будь-як що, не такого буде. Пока йде фотосесія, один маленький вопрос. Ви сьогодні цілий день в Донецьку? А вам удалось пообщаться не со сторонниками, а просто с людьми из Донецка, то есть, ну, просто обычными донечанами? Ну, на теми, пов'язані з тими, на які ідея Майдану виникла, то ні. Але, наприклад, я говорив зі студентами, і, зокрема, студентами-комуністами. Ну, я имел в виду пересічного громадяна, да. То есть, какое впечатление у вас от людей, которые не ходят на Майдани, то есть, просто живут своей жизнью? У мене немає якогось враження, яке б відрізнялось від попереднього. Донецьк – це таке саме місто, як і інше. Єдине, що мене дивує, що люди вдовільняються тими поясненнями, які їм дає пропаганда там, про владу. Мені здається, що для людей, які можуть відкрити інтернет, зайти і перевірити там, слова Азарова, чи слова там, міністра, чи слова президента, то це настільки елементарно, що мене дивує, що люди цього не роблять. Але візуально Донецьк стає, звичайно, привабливішим. Ну, от, як киян,